Напевне, якщо була б можливість, от все, де гарно, все, де є щось історичне, я б туди пішла. В будь-яке місто, в будь-яку країну відвідала б і пізнала б. Але з якого почали? Можна хоча б мені? З Вінниці. З Вінниці? З Вінниці. Навіть якщо я була в краєзнавчому в рік по три рази, я все одно туди пішла, і дітей би своїх майбутніх туди завела, і всіх, хто там не був, я б туди завела. Тому що це моє серце, Вінниця – це місце, в якому я народилася, і це те, що потрібно почати. А потім би і Пирогова пішов, і художній музей, і все потрошки. Я думками буваю по всьому світі. От, хотіла б побувати в Німеччині в Дрезденській галереї. А чому? Це сама велика мрія мого життя. Я би побував в якихось, скажімо так, авіамузеях, це перш за все, і в Грузії. Та я би хотів побувати в музеях, тільки я не пам'ятаю, як вони називаються, да? Часто по телепередачах, скажімо так, я бачу це, і хотілося побувати просто назви конкретно, я не пам'ятаю, щось зв'язане з наукою, з космосом в такому плані. Мені дуже сподобалося, я б ще раз би туди б хотіла поїхати, це музей Айвазовського в Криму, Феодосії. Там реально дуже гарні картини з морем, це моя така улюблена тема, і там настільки, ти дивишся, і таке враження, що ти дійсно на морі. Це такий от мій самий улюблений музей. За кордоном я дуже рідко буваю, але хотів би побути в Прадо, хотів би побути в Барселоні, там, де є такі музеї, де зібрані величезні твори мистецтва. В Києві, наприклад, музей природи. Я в ньому один раз була, але це було з школою, тому ми там провели мало часу. Я б з задоволенням туди з'їздила і провела ледь не весь день, бо він величезний і стільки виставок. Я в Вінниці відвідую кожного разу музей Пирогова. Мені дуже подобається цей музей, тому там настільки все, і, по-перше, і дуже хорошо говорять екскурсоводи, да. І стараюсь і сам музей подивитись, і там, де лежить тіло самого Пирогова. Мабуть, в Парижі, там є їх дуже багато, і вони класні. Я б в музей картин, ну, на виставку картин поїхала, там, де Мона Ліза, там все таке. Ретро автомобілів, який у нас є, але я ніяк не можу відвідати, це мені цікаво.